У Бахмуті почали працювати пришкільні табори. На базі 12 шкіл міста працює 11 таборів та один майданчик дозвілля. Цього року кількість дітей, які відпочивають у пришкільних таборах, зросла майже вдвічі. Наш загін! Пуси! Наш девіз! Невагоні! Ми малята! Ми всі дружні і завзяті! Звісно, що діти дуже маленькі, і тому з нами працюють волонтери, наші вихованці гуртків, які входять до нашого центру. Тому ми, так мовити, допомагаємо організувати дозвілля дітей, і так ми привчаємо до туризму наших молодших школярів. Діти з нетерпінням очікували своєї черги, аби покататися на справжніх човнах. Усі в захваті від прогулянки річкою. Я плавав перший раз, мені дуже подобалось, і це класно. Впечатлення просто не передаваю, такі не можна передати. Було дуже класно, мені не було страшно, я хочу ще. Ганна Бамбуля працює вожатою у таборі уже другий рік. Жінка каже, цьогорічна програма відпочинку дітей цікава і різноманітна. Программа очень насыщенная в школьном лагере, конечно же. Сегодня у нас байдарки. После байдарок идем в столовую. У нас ждет прекрасный вкусный обед. И потом у нас тихий час. Мы отдыхаем, а после сна у нас полудник. Мы покушаем и идем играть на площадку в разные развлекательные мероприятия. У таборі діти знаходяться з 8 ранку до 5 вечора. Для того, аби в день школярі могли відпочити, декілька класів переобладнали. У спальні. Щотижня всі діти будуть відвідувати міський басейн «Дельфін». Крім цього, це ігри, конкурси, розважальні програми. Якщо дозволить нам погодні умови, у нас буде День Нептуна, куди ми запрошуємо МЧС зі своєю машиною, з водою. І, звичайно, дуже багато різноманітних і корисних справ. Вартість перебування однієї дитини у пришкільному таборі складає 630 гривень. Усього протягом 2 тижнів відпочинуть та наберуться сил більше 800 школярів.